Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним, які, наливаючись кров'ю, стають червоними і чорними. Катерина Соляр, Роман Цимбалюк, 15:20 у нас на годиннику. Це означає, що наступні дві години ми проведемо разом з вами. І окрім того, що у нас 15:20, у нас традиційно з вами ще і 545-та доба. 545-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли кожен на своєму місці намагається робити все від нього залежне. Наші хлопці на передовій намагаються робити все для того, щоб зменшувати популяцію ворогів наших, а ми тут, щоб вони там ні в чому не мали потреби. І, знаєте, сьогодні я прочитала таку фразу від хлопців, які сказали: будь ласка, можна так, щоб ми не клянчили у вас донати? Тому давайте зробимо так, щоб вони дійсно не мусили, і щоб ми їх не змушували просити в нас підтримати їх. Тим більше результат їх роботи, він полягає не в тому, не тільки в зменшенні, як сказала популяції ворогів Катя, наших, знищення російських загарбників. Справа в тому, що Збройні Сили йдуть вперед, звільняють українську територію. І на телеграм-каналі 47-ї окремої бригади з'явилось просто дуже емоційне відео, як наші вояки звільнили Роботіно і надають першу допомогу людям, які там перебували в окупації. І це дуже щемливі кадри, і всі розуміють, що росіяни, крім смерті і страждань, нічого не несуть. Тому армія наша йде вперед. І щось мені підказує, що занадто багато на болотах стало таких тривожних сообщень про те, що великі втрати, і Україна, не дивлячись ні на що, йде вперед. От тут це приводу 47-ї бригади. От я ж не працівник Генштабу, Катя, угу, не знаю. Але не будемо видавати цих секретів. Так, давайте це залишиться між нами. Після ефіру хочу скажи. Так, до чого це веду? Значить, 47-ма бригада, вона починала контрнаступ, і вона продовжує це робити. Якщо цей підрозділ, там, між іншим, воює Олег Сінцов, і багато класних пацанів, і дівчат, це роблять вже впродовж 2 місяців. Це говорить про те, що, не дивлячись на втрати, які, зрозуміло, без цього жодна війна неможлива, але якщо бригаду не вивели з фронту, значить, росіяни занадто перебільшують ті дані, які вони оприлюднюють в якості втрат з боку України. Ну і окреме вітання Олександру Григоровичу Лукашенка, який там, я не знаю, вже по 110-му разу хоронить Україну і пропонує нам зупинитися, бо буде гірше. Ну, не знаю. Якому Канашенко впише тексти. Давайте про те, як звільняли роботи, давайте глянемо ще раз ці щемливі кадри. Алло, дочечка, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Привет. Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимося. Привіт. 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 Сонечко моє. Як ми скучили за вами. Ми дуже за вами скучили. Скоро ж побачимося. Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, а то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке всяке їли. А скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, мабуть, були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували 3 хлібини, подарувала, мама принесла букет троянд, а кум приніс пів'ящика бубликів, які знайшов у окупантів. От, і мали надії, що прийдуть наші, і все буде добре. Да, вражає в ці випробування, в принципі, як завжди, як скрізь, як в Донецькій області, як в Луганській, як в Херсонській, як на Запоріжжі. От мене завжди вражало, що перше, що хочуть сказати, зробити люди після звільнення, вони хочуть зв'язатися зі своїми родичами, сказати, що вони живі. І насправді
Це говорить про те, що задача окупантів в першу чергу створити інформаційний вакуум, інформаційну диктатуру, і вони руйнують мобільні вишки і взагалі ламають зв'язок. Оце просто треба зрозуміти. А чому вони так роблять? Тому що бояться, що будуть наводити українські ракети. Ну, а по-друге, ця система, вона не життєздатна в інших умовах, якщо немає інформаційної цієї диктатури. Ну, і перше, що зробили військовослужбовці, вони сповістили місцевих, що потрібно виїжджати, тому що ворог традиційно, цинічно стирає все з лиця землі. Все, до чого може дотягнутися. Ми це бачили на Бахмуті, під Бахмутом, і, відповідно, те саме він робить на кожному напрямку, до якого може дотягнутися. Саме тому наразі відбувається евакуація. Але, окрім того, що мають успіх біля Роботиного, мало того, що закріплюються на досягнутих рубежах, щоб ні в кого, знаєте, не виникало якихось зайвих ілюзій, що ми вже на фінальній стадії війни, що це фінал контрнаступу. Ні. Війна може бути тривалою, будуть ще і болісні втрати, зокрема, сказав міністр оборони Олексій Резніков. І перемогти – це не просто звільнити нашу землю від окупантів. Перемогти – це зробити так, щоб ворог більше ніколи в своєму житті, в своєму існуванні, в тому вигляді, в якому він буде існувати, не подумав про те, що йому треба ще раз прийти, повторіть. От этого, щоб повторіть, більше не було. Тому ми маємо зробити все від нас залежне. І, зокрема, це стосувалося і нашого українського Криму, тому що Олексій Резніков і Олексій Данілов, в принципі, кажуть про те, що, ну, якщо треба буде звільняти Крим військовим шляхом, то ми підемо звільняти Крим військовим шляхом. Тому що ми не можемо собі дозволити домовлятися. В нас немає такого шансу, в нас немає такого права, тому що інакшого варіанта немає. Якщо окупант до того самого часу, поки ми дійдемо до Криму, не зрозуміє, що йому треба зібратися і забратися геть з наших українських територій, значить Крим буде звільнено військовим шляхом. Інакше це означатиме консервацію ситуації і передачу війни нашим нащадкам. Багато людей говорять про те, що в Криму все почалось, в Криму все і закінчиться. І зрозуміло, що залишити російських загарбників на українській території, зокрема на півострові Крим, це постійна небезпека. Це постійна небезпека і загрози нашому судноплавству, да й власне материковій Україні в тому числі. Мені подобається, що Резніков, як один з керівників нашої держави, мабуть, один з перших прямо починає говорити про те, що буде довго, тривало, що будуть болісні втрати. Мені такий підхід більш подобається, ніж 2-3 тижні, і все якось воно там розрулиться, або Путін помре після того, як він захворіє, чимось там захворіє, і обов'язково помре, тільки почекайте. Цей підхід, він більш реалістичний, а якщо ми говоримо про Крим, знову ж таки, ніяких інших варіантів, крім військового, немає. Політики і дипломати, коли не мають змоги проводити наступальні бойові дії, вони використовують слово сполучення «політико-дипломатичний шлях». Насправді це означає, що ми не визнаємо окупацію території, але нічого зробити не можемо і піднімаємо руки в цій частині, що залишаємо, як є. Так от, ніхто залишати, як є, зараз не збирається, і це тішить. Особливо мені подобається, що оці шальки терезів в частині чим звільняти українські території, все схиляється на бік України. І історія з F-16, вона насправді колосальна. Тому що, по-перше, на болотах, як каже Катя, тимчасова територія Росії, з'являються такі тези. Вони трошечки мені почали нагадувати Стрімоусова, вибачте, який казав в Херсоні, що паніки нет. Що ніхто і він говорив це з заднього сидіння автомобіля, який кудись мчав. Так, а ці люди говорять про це з московських студій, але на інтонації вони, власне, такі самі. І дуже прикольно про це деякі кремлівські політологи говорять, а-ля Марков. Подивимося його? Подивимося. Тепер по політичній логіці, що зв'язано з F-16 і так далі. Чесно говоря, мир шокирован, звісно, вот этой передачей.
А потому что во всем мире понимают, это значит, что американцы ни на какой мир не собираются идти. Потому что решение это, конечно, американское чисто. Я думаю, что их передадут много. Вот сейчас вы читаете там. Я думаю, до 200 самолетов передадут их до середины следующего года, поскольку у них там создана некая такая коалиция. Это значит точно, что никакого мира не будет. Максимум, что американцы хотят сделать, небольшое перемирие для того, чтобы как раз подготовить их, и для того, чтобы начать войну значительно более интенсивную. Нам, ну, точно никакой логики нет заключать какое-то перемирие для того, чтобы позволить подготовить эти украинские вооруженные силы более сильными, то потери будут значительно больше. А вот что связано с F-16. Еще одна проблема с F-16 связана с тем, что он не сам по себе самолет. Это, прежде всего, платформа для использования более современных западных систем вооружения, которые не могут использоваться на советских МИГах и СУ, которые сейчас используются украинской армией. Таким образом, F-16 – это ворота, открытые американцами в будущее. Воевать будем до бесконечности. Я очікувала, що зараз скаже, вони горять так само, як і леопарди. Чогось немає цієї фрази, ми будемо щелкати їх, як орешки. Чогось. Чогось немає. Цікаво, що, знову ж таки, на болотах біжать швидше потяга. У нас тут Зеленський тільки 61 борт пробив, скажімо так, і то в частині Нідерландів там є різні дані, тому що вони не можуть віддати все, а якщо навіть і віддадуть всі літаки, там вони не всі в відповідному технічному стані. Але от цей оптимізм про те, що будуть відкриті ці ворота арсеналів НАТО, вони цікаві. І що важливо, немає розуміння в цих студіях і серед російського експертного середовища, там є ж не ідіоти, не тільки пропагандисти, немає розуміння, що може Росія протиставити цьому. Тобто, з одного боку, вони кажуть, о, у нас там супер протиповітряна оборона, і півтора роки назад багато хто так думав, що вона дійсно супер. Але зараз, коли бавовна в Москві, це коли Москва never sleep. Ну, це дивно, і треба, знаєш, от... Це мало того, що дивно, слухайте, ну, по-перше, вони там прокидаються кожного дня під вибухи, хай трошечки зрозуміють, що відбувається. А по-друге, для мене дивна історія з тим, що у них 24 квітня День Незалежності України вони відзначають. У них, ну, дивіться, до повномасштабного вторгнення, до розв'язання повноцінної війни Росії проти України, 24 серпня, це був єдиний прописаний в Конституції вихідний день в українців, тому що це День Незалежності України. І зараз ми не маємо цього вихідного дня, тому що у нас військовий стан. Ми не можемо собі дозволити вихідний день. А на території тимчасової Росії там наразі вихідний день оголосили, зокрема, в Москва-Сіті. Там госслужащі, чиї робочі міста розполагаються в башні міністерств Москва-Сіті, получили розпорядження руководства не прибувати в свої кабінети 24 августа, в День Незалежності України, і працювати у удаленно. Украинские национальные праздники стали красными днями календаря российского чиновника. Ну, мені хочеться додати, що, по-перше, треба звикати, святкувати українські державні свята. А після денацифікації Російської Федерації це свято буде обов'язковим для всіх. Дефедералізація. Дефедералізація. Багато там буде різних варіантів з «Д». Але, ну, фантастично, що коли щось вибухає в Москві, ну, ти таки думаєш, о, непогано. Але з іншого боку, а це що, новина? Так ось, це новина. Це результат шаленої роботи багатьох людей. І поки вона вся не згоріла, я думаю, що подумки є сенс побажати успіхів тим людям, хто це робить, хто виробляє ці дрони і, відповідно, запускає. Ти знаєш, єдина проблема, для нас це, звісно, там плюсик, а для них це проблема. Реально, як кажуть наші спецслужби, справа в тому, що вони вчаться, та вони все ж таки, ну, їх людиною розумною ще не назвеш, але вони вчаться, на жаль, воювати, але реагують вони на ті виклики і на ті ситуації, які вже були. Тобто передбачити нові вони не можуть.
завчасно на них відреагувати або завчасно предугадати, да, там, де на них чекатиме ця небезпека, вони теж не можуть. Тому по факту вони реагують вже на те, що сталося. От вони знають, що проблема там періодично відбувається з Кримським мостом. Тому вони наставили там 80 камер, сподіваються, що тепер вони вже точно побачать, як вантажівка з вибухівкою заїде на цей самий міст. Але в цей самий момент вони ще й досі сподіваються, що там четвертий безпілотник прилетить в Москва-Сіті. Ну нам вже не цікава Москва-Сіті, ви ж розумієте? Буде якась інша ціль, скоріш за все. Тому вже дуже дивно реагувати на 24-те на Москва-Сіті. Тому що Буданов каже за кілька днів, каже, зустрінемось в Криму. Ну, не в сенсі отак от один на один, а в сенсі того, що ми підготували все ж таки кілька сюрпризів знову ж таки на День Незалежності і для Криму. Ті, що дуже бояться цього, але є багато людей, які чекають. І потрібно дати їм впевненість у тому, що їх надії не марні. Після того ми маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окуповану територію, просто знищувати окупантів на нашому краю. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите. Чи ж, от головне, яка красива цифрова копія, якісна, так? От прям штучний інтелект куди дійшов, що прям Буданов виглядає, ну прям... Який вкотре пережив на свою смерть. А я, коли дивився на ці кадри, дивився, де це записано. Що там позаду? Ірпінь. Місто, де були російські окупанти, а тепер їх там немає. І так, власне, буде і з Кримом. І що цікаво, декілька років назад, 2 роки назад, президент України започаткував Кримську платформу, і тоді мова якраз йшла про так званий цей політико-дипломатичний шлях. Всі розуміли, що ніхто не визнає окупацію Криму, але починати війну ніхто не був готовий, крім, як з'ясувалось, Путіна. А зараз, і Кримська платформа буде 23-го. Серпня, тобто завтра, багато гостей буде в Україні. Наприклад, переїжджає президентка Угорщини. От у них там прем'єр трошечки з привітом, вибачте. А президентка абсолютно вміняєма і вони сповідують повністю принципи НАТО, Європейського Союзу і, відповідно, цілісності державних кордонів України. І зараз ця Кримська платформа, вона вже виглядає трошки інакше. З одного боку наші військові кажуть, ну що, давайте літаки, будемо бомбити. Да. І в цих літаках, які ми отримуємо від наших партнерів, особливість в тому, що там десятки видів різноманітних ракет, які можна підвищувати під крила, і вони виконують абсолютно різні задачі. І так вони праві, що це... справа не тільки в літаку, а справа в тій зброї, яку він несе. І виглядає це дуже і дуже переконливо. Щоправда, літаки, знову ж таки, говорять, не треба очікувати на них дуже і дуже швидко, тому що все-таки від моменту, коли кажуть «так, ми вам дамо», до моменту літаків в нашому українському небі проходить певний період часу, як відбувалося з танками, як відбувалося з бойовими броньованими машинами, як відбувається з будь-якою зброєю, яку нам обіцяють. З одної сторони, дякую, що це нарешті підтвердили, що це стало відомо, що ми почули конкретні цифри і конкретні обіцянки і запевнення від наших партнерів, а з іншої сторони, треба набратися не тільки терпіння дочекатися, а ще і наснаги до того моменту тримати оборону і, знову ж таки, підтримувати наші Збройні Сили України. Проте, коли ці літаки будуть у нас, давайте послухаємо, що Резніков з того приводу сказав. До літакової коаліції, яка була встановлена, започаткована в Вільнюсі на самітському, на зустрічі НАТО-саміт, коли було 11 країн тоді долучилися до цього меморандуму, він відкритий, будуть приєднуватися ще. І це означає, що вони теж мають можливість отримати дозвіл від Сполучених Штатів, якщо вони будуть згодні передати нам літаки. Але ключовим фактом є те, що саме літак, він є просто платформа. Треба говорити про зброю, про ракети, про снаряди, про бомби, які буде застосовувати F-16. Треба говорити про підготовку інфраструктури для того, щоб ми їх могли обслуговувати.
обслуговувати, і вони мали виконувати бойові завдання. А це означає підготовка наших не тільки пілотів, а й інженерів, техніків, людей, які планують операції. Це серйозний комплекс задач, і це декілька сотень людей ми маємо навчити для перших пташок в українському небі. Тому об'єктивно, без завищених очікувань, я думаю, що 6-7 місяців – це мінімальний термін, який треба свідомо оцінювати, але якщо він трошки буде більше, не розчаровуватись, тому що пілоти наші продемонстрували свою спроможність бути готовими через 6 місяців. А от техніки, інженери ми поки що не знаємо. Дуже складні системи обслуговування, ремонту, тому побачимо. Але я вірю в одне. Наші люди настільки талановиті, що патріоти вони замість 10 місяців подолали за 10 тижнів, артилерію 155 метрів замість 3 місяців за 3 тижні. Тому я переконаний, що українські F-16 будуть в українському небі звільняти тимчасово окуповані території. Це ж виходить, що таким чином, якщо будуть правильні ракети, то ми можемо відігнати російську тактичну авіацію за межі кордонів України. Тобто, і це колосальне досягнення. Тут не буде залітати на українські території. Звичайно. Ну, і наближатися до рубежів пуску. Я би розклав це питання на дві складові. Тобто стратегічна авіація – це одна частина, вона і не заходить в повітряний простір України. Якраз ми з цими ракетами Х різних модифікацій досить ефективно боремось. Але ж саме Збройним силам, тобто хлопцям та дівчатам, які йдуть по землі вперед, найбільш дошкуляє російська армійська авіація з цими плануючими бомбами, з гелікоптерами. І якщо будуть правильні у нас ракети, то у росіян не буде літаків і живих пілотів. І це, ну, насправді, це колосальна зміна на полі бою. Ну, раз скільки ми вже? Півтора роки тримаємося, рішення ухвалено, натівську тілегу треба розкачегарити, і все буде гаразд. Про F-16 і про всякі потрібні штуки до них давайте говорити далі. Військовий експерт Андрій Крамаров з нами на зв'язку. Пане Андрію, ми вас вітаємо і слава Україні! Героям слава, вітаю вас! І смерть тим клятим ворогам. Да, я завжди додаю всім. Андрію, є тут дві загальні думки з цього приводу, що завдяки цим літакам, які ми отримуємо, і вже зрозуміло, що отримуємо через півроку, вони будуть брати участь в бойових діях, оптимісти кажуть, що все росіянам хана, песимісти, відповідно, що це один із елементів зброї, і кардинальна ситуація на полі бою не зміниться. Якщо так от розкласти на складову, що ж насправді відбудеться після появи цих літаків наших? Ну, тоді будемо намагатися максимально бути реалістами зараз. Питання в чому? Що дійсно, цей літак – це взагалі це новий вид озброєння, тому що наші Су-27, Міг-29, це не ті літаки, це взагалі, якщо Су-27 ще якось проєктувався спочатку для того, щоб, наприклад, наносити враження по наземних цілях, то от Міг-29 – це літак, який проєктувався з метою, от основна задача була – це досягнення переваги в повітрі у повітряних боях, так звані докфайт, з тактичною авіацією супротивника на коротких там відстанях, це 20, 30, 40 до 40 кілометрів. Відповідно, гарна дуже маневреність, при цьому вже застарілі, навіть можна сказати, на момент, коли вони з'явились, вже були дещо застарілими прицільні інструменти. Наприклад, на практиці, от наші пілоти, наприклад, літак як Міг-29, він загалом не розрахований для того, щоб працювати по таких типах цілей, як крилата ракета або там шахет. В наші пілоти для цього реально там практично в ручному режимі, якщо ловлять цю ціль, вони її часто бачать просто фізично своїми очима, після цього там півручному режимі чи повністю наводяться. Тобто дуже складна задача, велика кількість ризиків, техніка стара, іноді техніка не витримує від тих задач, які стоять перед нами. Дуже, це просто як один із прикладів. Літаки F-16, які нам будуть надаватися Данії і Нідерландів. Варто розуміти, що це дві країни, які приймають участь в виготовленні цих літаків. Так, в Нідерландах на заводі Фоккер, це один з заводів, який виробляє, він здійснює вже таку крупну узлову збирання
оцих літаків. Плюс літаки є F-16 модульними. Так, вони зараз знаходяться не в їх найновішій комплектації, на озброєнні в Королівських повітряних сил Нідерландів і, відповідно, в Данії також. Але якщо буде така воля наших партнерів, перш за все Сполучених Штатів Америки, не відганяючи, не переганяючи ці літаки до Сполучених Штатів, передавши сюди відповідні модулі, там, наприклад, поліпшену радіолокаційну систему, їх можна за той час, поки наші пілоти будуть навчатися опановувати цю техніку, в тому числі і поліпшити. Зокрема, наприклад, практичний елемент в контексті навчання нашого інженерно-технічного персоналу, який буде далі працювати в когось літаки, можуть разом вже з ними, плюс показуючи їм, як ці літаки можуть обслуговувати, їх паралельно можна і поліпшувати, що також є корисним, але поки що такої інформації не було. Загалом літаки, які перші нам дійдуть Нідерландів, це модифікація Блок-50, Блок-52, як літаки одномісні, так і літаки тандемні, які можуть далі використовуватися як навчально-бойові. При цьому Нідерланди в 2000-х роках розпочали програму про МЛУ, продовження Midlife Upgrade, для продовження життя і боєздатності, ефективної боєздатності цих літаків. Так на них була поліпшена радіолокаційна система, додана система дуже важливого обміну даними, яка здатна, наприклад, з наземними радіолокаційними станціями, які використовують зенітно-ракетні комплекси, об'єднуватись от в одну систему і далі вже обмінюватись з ними, наприклад, тими ж цілями. Якщо ця ціль може бути не знаходитись, от радари на системі, на цій модифікації проти такої цілі, як, ну, наприклад, там Су-34, Су-35 по розрахунку мають працювати з відстані там 110-120 кілометрів. Ну, росіяни заявляють, що їхні там сушки, вони можуть працювати з дальності в 150. Проте ракета от AIM-120 Емра, яка використовує комбіновану головку наведення, може працювати на відстані там до 170 кілометрів, тому що на певному етапі, отримуючи, наприклад, від наземної РЛС дані або навіть з супутників про рух там літака, вона сама відправиться в сектор, де є, і далі вже буде його з ним працювати, ну, відповідно, власними мізками. Цьому плані дуже важлива платформа. Ракети С-9 Sidewinder, ракети так званого ближнього бою, по в тому числі малопомітних цілях. Вони нам мають дуже допомогти в роботі проти крилатих ракет і проти шахедів. І, звичайно, дуже широка номенклатура озброєння, яке може нести смерть ворогам по наземних цілях. Це і так звані плануючі авіабомби, GBU, HM-158, ясно, які можуть працювати на відстанях в 100-110 кілометрів по дальності. Можна сказати, ну там, за сил, ну, приблизною силою враження їх можна порівнювати, от, наприклад, з ракетами М-31, які використовують Хаймерс, проте з літака, звичайно, що спектр цілей, які можна вразити, набагато більший. Це набагато ефективніше застосування ракети, яку ми вже застосовуємо, GM-88 Harm, тому що на даний момент вона в нас, по суті, летить по, ну, заздалегідь запрограмованим координатам, і далі вже от в режимі вільного пошуку знаходить радіолокаційне випромінювання, на яке летить, відповідно, вражає зенітно-ракетний комплекс або його радіолокаційну установку. В цьому випадку він вже співпрацює з системою керування вогнем, і, відповідно, як, ну, співпрацює з системою керування вогнем, і навіть якщо от там прийом ще часів там В'єтнамської війни, там вимкнути радіолокаційну систему, і ракета не знайде, навіть випущена, тому що втратить цей сигнал, на який вона летить, ні. От для зенітно-ракетних комплексів росіян, особливо прифронтових, які мають доволі, ну, коротку дію, це 20-30 кілометрів, це от ми системи там БУК-М1, М2, ТОР-М1, М2, зенітно-ракетні комплекси, там Стріла-10, А от для всього цього наступлять, ну, такі вже зовсім сумні часи, і це дуже допоможе нам далі, отримавши цю перевагу в повітрі, вражати такі цілі, як ви зазначили, як, зокрема, армійська авіація, яка підтримує сухопутні війська, тобто це, перш за все, штурмовики Су-25 і
російські гелікоптери, там і ударні різних типів, там і К-52, і Мі-24. Це нам допоможе також, в тому числі, і відігнати принаймні от російську авіацію, наприклад, багатоцільові винищувачі от Су-30СМ, також, крім оцих коригованих авіабомб, активно застосовують ракети типу Х-31, Х-31П, це ракета повітря-поверхня, яка б'є по наземних цілях, а ракета 31П – це ракета їхня протирадіолокаційна. Відповідно, їх скидують з відстанів 30-40 кілометрів у випадку заходу в такий простір. Звичайно, що це вже буде дуже гарною ціллю для літаків F-16. Тобто, загалом, ця компонента нам дуже сильно додасть, як і в обороні, як і в посиленні нашої системи протиповітряної оборони. Ми вже маємо сучасні зенітно-ракетні комплекси, коли вони ще й почнуть працювати в одній зв'язці з сучасними винищувачами, це, повірте, дуже підвищить їхню ефективність роботи. Тому що, наприклад, з тим же комплексом Patriot F-16 може, навіть отримуючи дані від його радіолокаційної системи, обмінюватися цілями в режимі реального часу. Це економія боєкомплекту і, відповідно, підвищення ефективності ще більше збитих цілей. В авіаційній компоненті та модифікація, яка нам надається, так, ми приблизно от Су-35, ми виходимо на один рівень щодо там можливості дальності роботи по ракетами повітря-повітря. Це вже дуже добре, подивимось, як на це відреагують. Щодо їхніх можливості бомбардувань, застосовуючи ті ж хаби або ракети повітря-поверхня, то тут в них ситуація, звичайно, стає доволі складною, бо їхній оперативний простір, в який вони будуть залітати, це буде, вони вже будуть становитися дуже ласою ціллю для наших винищувачів. Все, Андрію, спасибо, дякуємо. На тому розказали все, що тільки може. Ні, чекайте, у мене ще є питання. Будь ласка, я пожартувала. Тут питання обумовлено наступним. В російських ефірах вони насправді такі реально розгублені. Тобто, якщо раніше оці були заяви, ми будемо все щелкати як орішки, то зараз не те, що паніка, але розуміння, що це реально змінить розклад, мені здається, у них є. Питання таке, чи є військово-технічні засоби в російській армії, в Росії, які можуть купувати загрози від F-16? Єдиний шанс для них почати з ними боротись, це використати, можна сказати, тактику, яку використовували, намагались обмежено, виходячи з наших можливостей Збройні Сили України. Це, відповідно, вже потрібно не в прифронтову зону виганяти БУК-М1 або ТОР-М1 чи М2, а якийсь зенітно-ракетний комплекс прикриття сухопутних військ. Це потрібно ближче до лінії фронту намагатися розгорнути С-300 або С-400. Чим ближче він становить, такий комплекс вони підганяють до лінії фронту, тим далі, тим збільшується ризик того, що ми можемо по ньому застосувати не лише авіацію, ми по ньому можемо відпрацювати, там, наприклад, артилерію, або якимись нашими там далекобійними ракетними засобами, там, наприклад, тією ж вільхою на 100 кілометрів дістати, якщо отримуємо місце розположення того ж комплексу С-300-С-400. Плюс, що ще варто розуміти, літаки F-16, в тому числі, це, не можна сказати, найкомпактніший представник в своєму класі. Це, тим не менше, в жодному разі не применшує його позитивних якостей. Є таке розуміння, як корисна площа розсіювання, яка, відповідно, відбувається в спектрі роботи радіолокаційної системи і дає можливість там на радарі побачити. Літак F-16, він доволі компактний. І як з ним буде оця вся пострадянська система працювати в росіян? Це доволі відкрите питання. Поки що ефективності в жодних військових конфліктах, які були в радянських системах зенітно-ракетних, значних не було. Як я вже сказав, там в повітряний простір входити, це хіба що Міг-31, в них є ракета
повітря-повітря, яка там може працювати в дальності 250 кілометрів. Але ж, знову ж таки, це, якщо її там, ну, запустити з 200 кілометрів, її все одно видно, в неї це там гранична дальність враження, як, в принципі, зараз і працюють наші винищувачі, просто коли є від станції далекого визначення такого типу цілі, що от є там від'єднання пішла, там ракета, наприклад, в зону роботи наших винищувачів, вони просто розвертаються, роблять протиракетний маневр і, відповідно, з цього сектору виходять, а ну та ракета, вона ж там на 1000 кілометрів натиснути не зможе. Це в неї там, це росіяни, це 250, це їх там потолок, з якого вони можуть діставати. Ну і, звичайно, там комплекси ОТС-400, якщо працювати, знову ж таки, на певних граничних режимах роботи, тобто це там намагатися також там 200-250 кілометрів, це від лінії фронту, вони мають розташовуватися в зоні 100-150 кілометрів. В зоні 100-150 кілометрів вони вже можуть багато чого прилетіти. Наприклад, та ж ракета ПРР «Харм» в роботі з сучасними модифікаціями F-16, кажуть, що може працювати навіть на відстані до 150 кілометрів. Тобто оці всі відстані, які, знаєте, безпечні зараз для росіян, певні абсолютно безпечні відстані, вони як мінімум стають вже спірними. І далі все буде залежати, звичайно, від майстерності військових з нашої ЗІХО. Так, що виходить? Хотілося сказати так, що російським окупантам кабзда в небі України. Але, як то кажуть, війна покаже. А Андрію, зрозуміло, що військова техніка будь-якого виробництва, вона ж все ж таки перевіряється на полі бою. А в останні десятиріччя були якісь конфлікти, де, власне, російські літаки реально могли позмагатися за американськими, наприклад, F-16, якраз в цій модифікації блок 50, яку ми отримаємо? Якщо ми будемо дивитись за класичною битвою винищувачів, то тут маємо розглядати Су-30 і Су-35. Отут, питання, я думаю, що Су-30 він має, навіть за тактикою тих. Я зроблю одну дуже важливу ремарку. Ми всі прекрасно знаємо, що от у росіян їх ТТХ техніки військової на папері. Це, знаєте, у найкращий день, найкращого дня і найкращому випадку, коли все працює, все ідеально. Все-таки техніка НАТО, як показує, знову ж таки, наш досвід, її ТТХ, вони, доволі гарно корелюються з їх реальними можливостями. Що в 2020 році, якщо цікаво, один китайський військовий портал робив аналіз військових конфліктів, от саме участі F-16 військових конфліктів і протидії радянській техніці, радянській авіації. Але давайте будемо відверті, що це там ще конфлікти на Близькому Сході, ізраїльсько-арабські конфлікти, яких проти F-16 використовувались, допотопні зразки там міги. Ще 23-ті, до прикладу, чи 21-ті. Але тим не менше, китайці знайшли 65 підтверджених повітряних боїв, в якому F-16 отримали 65 перемог, жодного разу не були вразені. Це конфлікти, там ми беремо ще з середини 80-х, плюс, я так розумію, виходячи з матеріалів, вони доволі ретельно вивчали, тобто там на якісь статистики, а от по відкритим джерелам, де можна було знайти підтвердження інформації з обох сторін конфлікту про враження тієї чи іншої цілі. І це, дає нам, я думаю, що дає нам значний оптимізм. Плюс ракетне озброєння, наприклад, та ж платформа, про яку вам казав М-120, це ракети, які у нас вже використовуються на комплексах НАСАМС, проте там вони мають дальність 25 кілометрів. А на літаках це вже дальність там в різних модифікаціях до 110 і до 170 кілометрів. Головне, щоб ті модифікації, які нам будуть надаватися, я впевнений, що від Нідерландів нам 100% надійдуть літаки, які можуть використовувати, тому що літак, фактично, F-16 – це великий конструктор Лего. Має багато замінних модулів, і тут також варто розуміти, що його певні модифікації можуть працювати з певними типами сучасного озброєння. Наскільки мені відомо, та модифікація, яка саме нам буде передаватися Нідерландами, все сучасне американське озброєння, вона
зможе використовувати. Плюс от у нас там проблема зараз, ну не проблема, а питання, що от першу партію ракет «Скальп» передали, що нібито всю першу партію ракет «Storm Shadow» ще раніше передали. Дуже класна ракета, потрібно нам її, от там «Таурус» у німців просимо. Якщо у нас будуть F-16, ми можемо від Сполучених Штатів отримати ракету HM-158 «Ясм», також там з дальністю модифікаціях і 300, і 500 кілометрів, яка, в принципі, є, можна сказати, ну, американським аналогом ракети «Storm Shadow», і так, але запас їх в Сполучених Штатів значно більший, ніж наших європейських союзників. І це також, під, ну, як просто один з прикладів підсилення компоненти. Головне, щоб модифікація могла нести і використовувати це. Андрію, дякуємо вам. Здається, дехто так довго заявляв про те, що ми воюємо з НАТО, і так воно і буде. Ну, принаймні, вся натівська техніка буде використана на цьому театрі військових дій. На жаль, це наша держава, але з іншого боку, якщо ми їх не будемо вбивати, то у нас її не буде, держави. Хто окрім нас? Тепер можу сказати? Так. Андрію, дякую. Дякую вам. І до наступних зустрічей в ефірі. Військовий експерт Андрій Крамаров був з нами на зв'язку цієї години. Давайте тут зробимо невеличку паузу на 10-15 хвилин, тому повернемося до цієї студії. Ще годину будемо з вами разом.